In this video, we ask Ukrainians about Israel. What Ukrainians know about current difficult situation in Israel. Let's go. Що ви знаєте про поточну ситуацію, ось яка склалась останні тижні в Ізраїлі? Що ви знаєте? Я знаю, що Хамас – це терористична організація, яка вже не один рік воює з Ізраїлем. І я знаю, що нещодавно Хамас здійснив масований удар по Ізраїлю, там було 2200 ракет, здається, і вони прорвали кордони, захопили 7 населених пунктів. Вони дуже жорстоко поводили себе з ізраїльцями. Це для мене на тому ж рівні, що і Росія. Ізраїль. Що ви знаєте про поточну ситуацію, ось яка останній тиждень склалась в Ізраїлі? Ось як би ви її описали? Що ви знаєте про це? Це піздець. Це йобаний піздець, насправді. Дуже шкода народ Ізраїля. І це потужна атака Хамасу, це прям, ось зла, яка сформована зараз. І тут напад на Ізраїль, тут же на Авдіївському напрямку масовані атаки. І, це все пов'язано. Розумієте, оця ракова пухлина є на планеті Земля, її треба вирізати, цю ракову пухлину. І щоб не було... Росія? Так, бо... І не тільки. Той же Іран. Той же Іран, який спонсорується теж і Росією. Це ми на порозі Третьої світової, а може вона вже і йде, розумієте? Як там буде, але я вболіваю за Ізраїль, і я вважаю, що радикальні мусульманські терористичні атаки – це просто це жах, просто жах. Це, так би мовити, всіх вразило, тому що якщо ми говоримо про той аспект, що їм завжди передавалися гроші, вони начебто всі були на такому, як би мовити, на готовності, але банально якісь дикуни приходили з палками на мопедах і якось так зробили це, бо якомусь мені дивовижно, що навіть не зрозуміло, чому так, якщо ми говоримо про Ізраїль, нас відомо як така, не прям мілітаристична, так, але підготовлена в цьому плані країна. Ізраїль. Що ви знаєте про поточну ситуацію, яка зараз ось відбувалася останній тиждень і зараз продовжується? Так, я знаю, що зараз йде війна в Ізраїлі, дуже тяжка війна. У мене там половина моїх родичів зараз знаходиться в Ізраїлі. Тобто дуже страшна ситуація. Постійно знаходяться вони в паніці, тому що постійні обстріли йдуть від Хамасу. Але, наскільки я знаю, то зараз ситуація там вже більш стабільна. Тобто, зараз йдуть такі більш локальні стички, але вже на території сектору Газу. Що я можу сказати? Я знаю, що зараз дуже сильно допомагає українська єврейська громада, яка зараз знаходиться в Києві. Можливо, ви знаєте, є така центральна синагога Бродського, і є такий раввін, як Асман, і він зараз дуже сильно допомагає в Ізраїлі, тобто робить гуманітарну допомогу, підтримує, звісно ж, армію Ізраїлю. І Звісно, єврейська громада, яка тут знаходиться в Києві, вона теж дуже сильно переживає і за Ізраїль, і за Україну теж саме. Тому що ми зараз стали братами по нещастю. Хамас з території сектору Гази напав на Ізраїль, який до цього не був готовий, багато втрат з сторони Ізраїлю. І я вважаю, що якраз таки Хамас повністю неправий. Він не мав права втручатись в кордони Ізраїлю. І це терорист. Так. Я просто повністю погоджуюсь. Я теж дуже наразі цікавлюсь цією темою, тому що мені насправді дуже жахливо сприймати ці нові жахливі новини кожен день. І ще й, не знаю, війна – це завжди страшно. Ще й коли ти розумієш, скільки жертв від цього, скільки буде просто це відбудовуватися, скільки це буде тягтись за цим. Дуже страшно. І в перший же день випустили велику кількість ракет. Я просто... Близько 5000. Так. І я
Я просто, мені здається, розумію, що вони відчувають. Звісно, не у той, я не була у окупованому області, але я теж зустріла у Харкові те ж саме відчуття. І тому я дуже співчуваю і, мені здається, розумію і розділяю думку. І мені дуже страшно. Я справді дуже співчуваю народу. Сектор Газу, наскільки я знаю, влаштував теракт на фестивалі якомусь музичному. Це взагалі не по-людськи, тому я думаю, що Ізраїль, якщо буде відповідати, то він буде робити все вірно. Бо нема шляху для терористів у цивільному світі. Ви вважаєте, що Росія причетна, що вона саме теж якось спонсорує там і так далі, і так далі. На мою атаку Є Хамас. свідчення цього. Так, є у нас Про російських інструкторів і так далі. Це не конспірологія, це вже факти. це факти, і причому це можна, наприклад, якщо відкотитися там ще туди, де коли Сталін спочатку він підтримував Ізраїль, коли вони починали будувати свою країну, вони ж сповідували, це ж соціалізм, кібуци, от ми як колхози, комуністи, їм Сталіну це подобало, він підтримував. А потім, коли вже ізраїльтяни почали дивитися на Захід, і от тут Палестина образувалась, і тут от Хамас, то все. І як ці хамазовці їздять в Москву, ми ж це все бачили. Для чого вони там їздили? От вони їздили в Москву, от вам, пожалуйста, атака на Ізраїль. Тобто, це все... На ваш погляд, що треба Ізраїлю як державі, як треба відповісти? Що їм треба робити в цій ситуації, в якій зараз вони знаходяться? Наразі я згоден з політикою. Я згоден зараз з рішенням, яке прийняло Ізраїль, десь саме до того, щоб просто прибрати з цього світу весь Хамас, усіх, хто пов'язаний з цією організацією. Але в цьому є багато контроверсійних моментів. У Хамаса доволі сильна впливовість саме до арабських країн, до ісламу, до радикальних ісламістів, до таких помірних ісламістів. Сама по собі позиція Ізраїля зрозуміла і правильна, як на мене. Але треба знайти якийсь баланс, як зробити так, щоб Хамасу не стало, але і до того, щоб ні Ліван, ні Єгипет, ні інші країни, які там поряд знаходяться, не почали бойові дії з Ізраїлем. Що, на вашу думку, Ізраїлю як державі треба робити ось в цій ситуації, в якій вони зараз опинились? Я думаю, що їм треба робити те саме, що робили українці і українська держава на початку війни, тобто згуртуватися, бути як одне ціле. Тобто, зараз ми це вже бачимо. Тобто Ізраїль і ізраїльська нація показує дуже гарний приклад, як можна дуже швидко групуватися. Тобто зараз люди з інших країн, тобто інші євреї, ізраїльтяни, вони приїжджають з інших країн, там з Америці, приїжджають в Ізраїль, щоб воювати за цю країну. Тобто, така любов до своєї нації, до свого народу. І те ж саме ми показували, і показуємо зараз, український народ показує те ж саме. Тобто я думаю, що Ізраїль зараз робить все правильно. І держава Ізраїлю показує дуже правильний приклад. We are also asking Ukrainians about what they know of situation right now in Israel, but maybe you can say what's going on right now. I don't know what's going on, but the only thing I think in my head is peace. Peace for Israel. I don't know I don't know what is the solution. How to do it? Yes, because my heart or my think my way to think is God is can to do it everything. So I pray. We pray. Hasidim pray, and Israeli pray for Israel. Pray for Ukraine because it's crazy. The situation in Ukraine is crazy. The situation now in Israel is absolutely crazy. Як ви вважаєте, що Ізраїлю в цій ситуації варто робити як державі? Як державі, Ізраїль, в принципі, він доволі самостійний, він просто просить допомоги у США, вона надає йому допомогу, і він вже сам діє. І вони, в принципі, діють доволі антигуманно, я вважаю, по відношенню до сектора Газу, оскільки вони його повністю знищують під нуль. І
загалом ООН ніяк на це не реагує. І завжди шкода мирних людей, які там будуть страждати, по-любому будуть і жертви серед них. І оця ситуація, яку використовують та ж Росія, той ж Хамас, це їхня тактика. Тобто ми перекриваємося мирним населенням. У них бункер, я читав, що у них бункер у цих хамазівців. Там якісь ходи 20 метрів під Це землею. те, що ходи, і вони, наприклад, лікарня, і під лікарнею там цей бункер, і всі знають, що там живуть ці там генерали, готують операції, але не можуть вони ударити по лікарні. Ну не можуть. Вони прикриваються цим живим щитом. А ось як ви вважаєте, що має робити Ізраїль зараз як держава у відповідь на ці дії, які до них здійснює Хамас? Я думаю, що в принципі вони все роблять правильно, але можливо, якщо це можливо, трошки обережніше бути їм з цивільними людьми в Газі. Типу, може просто якось більш акуратно вибирати цілі, по яким вони завдають ударів. Як це робимо ми, в принципі. Мені подобається, що ми акуратніше так до цивільного населення ставимось і вибираємо цілі з розумом. Можливо, мені здається, їм менше оцю злість, бо вони зараз дуже злі, і мені здається, що вони вже забили на свої попередні обіцянки, що вони не будуть їх там знищувати. Може трошечки обережніше їм бути, тому що цивільне населення не всі в цьому винні. Там діти. Я не думаю, що прям все населення підтримує Хамас і їх дії, тому. А як ви вважаєте, що Ізраїлю в цій ситуації треба робити? Які кращі стратегії для дій? Що треба робити державі Ізраїль зараз? Я не вважаю себе експертом, щоб підказувати Ізраїлю, що йому робити. Але, на мій погляд, те, що зараз робить Ізраїль, він це правильно робить, що терористів треба нищити, і Хамас не повинен існувати. Що б ви хотіли сказати ізраїльтянам? Я хочу їм сказати, щоб вони трималися. Ми будемо допомагати їм всім, чим можемо. Ми з ними. Ми дякуємо їм за те, що вони прихищали наших людей. І ми сподіваємося, що наша держава і наші люди зможуть зробити стільки ж багато хорошого. І так само зможуть тепло прийняти їх людей, як вони наших. І сподіваюся, що через якийсь певний час все нормалізується і ми переможемо все зло, яке у нас є в світі. Щоб вони трималися, бо це така ситуація. Що ми їх підтримуємо. Що світ на їх стороні, я думаю. Весь цивілізований, так точно. Весь цивілізований світ на їх боці. Я просто вірю, що вони захистять себе, тому що вони оточені вони насправді дуже сміливі, тому що жити повністю оточеними ворогами і морем, їм нікуди діватись взагалі. Якщо у нас є якісь шляхи виходу, то у них немає виходу, і вони просто за своє життя до останнього борються. І вони маленька країна, тобто сміливі вони, в принципі, достатньо. Тому я бажаю їм вистояти до кінця, перемогти ворога так, як і нам. Що би ви сказали ізраїльтянам? Тримайтесь, ми з вами, тримайтесь, ми розуміємо, як вам боляче і що це за війна. І давайте, ми віримо, і ви переможете. В'їбіть той Хамас к єбіням, і все буде чітко. А потім ми всі в'їбемо Москву, і, буде охуєнно у нас. Що би ви хотіли сказати ізраїльтянам? Я хотів би сказати ізраїльтянам, я сам, сказати, що ми підтримуємо Ізраїль, ми підтримуємо цих людей. Тобто, знову ж таки, ми як брати по нещастю, і ми розуміємо їх біль. Тобто, і все буде добре, і все буде Україна, і все буде Ізраїль, і ми переможемо.